Міська програма відновлення історичних брам триває. І от у Львові з'явилися ще одні відреставровані дерев'яні двері. Цього разу вдалося подарувати нове життя воротам будинку на вулиці Котляревського, 4. Раніше ця брама була доволі знищеною, та майстрам вдалося відновити первісний вигляд дверей, а також їхній автентичний колір та вишукане оздоблення. А ще фахівці наново виготовили невтрачену притульну планку та металеві ручки. Робота над відновленням воріт тривала впродовж 2 місяців. Провели реставрацію в межах міської програми співфінансування, яку координує бюро спадщини. Вартість робіт – понад 47 тисяч гривень.